На Чернігівщині Володимир Зеленський відвідав село Ягідне у річницю його визволення. Селян російські загарбники місяць утримували у підвалі, та жителі Ягідного не здалися і дочекалися українських військових. Як живуть місцеві через рік після деокупації, Владислав Паливода розкаже. У Ягідному селяни зберегли пам'ять про злочини російських окупантів. Минулоріч у березні загарбники змусили усіх жителів жити у шкільному підвалі. Окупанти прикривалися людьми як живим щитом. У підвал площею менше 200 квадратних метрів російські військові загнали під дулами автоматів близько 370 людей. Це були люди різного віку. Від немовлят до пенсіонерів, декому було більше 90 років. Заручники провели тут 27 днів. На стіні великий календар, список тих, хто вижив і тих, хто загинув. А таких було 11. Про нелюдські умови тут все нагадує досі. Вони були майже без їжі, води та медикаментів. Місцевим ті часи важко згадувати і через рік після деокупації. День прожили, раділи. Переночували теж дуже раді були, що ми хоч залишимося живі. І ніякої надії у нас не було, що ми виживемо. У нас їжі трохи було, потрошку. І на вулиці організували польову кухню. І там ми почали трошки готувати. Це 200-грамовий стаканчик, ось такий білий. Там вони стоять. Ото неповний стаканчик, це на двоїх поїсти. Звісно, без хліба. Хліба не бачили. Сьогодні у Ягідне приїхав президент України Володимир Зеленський разом з міжнародними партнерами – генсеком Ради Європи Марією Печенович-Бурич та віце-канцлером Німеччини Робертом Хабек. Володимир Зеленський пройшовся підвалом, де російські окупанти тримали заручників. Президент підкреслив, наскільки важливо, що люди змогли вижити. Це так важливо, що ці люди вижили. Так важливо, що війська наші деокуповують сьогодні щоденно маленькі такі містечка, де справжні герої. Так важливо, що сьогодні у нас є наші партнери, що вони все це бачать. Це важливо бачити, бути в таких підвалах, щоб зрозуміти, допомагати Україні або думати щось ще, думати, як так знайти спосіб говорити з Російською Федерацією, як так знайти дипломатичний шлях до цих абсолютно вбивць і негідних людей. Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалету. Я ж додам, що зараз місцеві намагаються повернутися до життя, відбудовувати своє житло. Але цю школу вони і досі намагаються обходити стороною через ті жахіття, які вони тут пережили. Владислав Паливода, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.